І розпочнемо ми з того, що в Червонограді завершилось голосування за нову або ж стару нову назву для міста. Воно тривало з 25 жовтня на платформі «Є-демократії». І маємо сподівано-несподівані результати. Мар'яна, сподівані чи несподівані дуже результати? Дуже очікувані результати. Мешканці Червонограду висловились за те, що треба місто перейменувати на Червоноград. Нагадаємо, ми минулого ефіру детально обговорили цю тему з заступником міського голови і з місцевим депутатом про те, чому містяни категорично не хочуть перейменуватися. Насправді, з результатів голосувань не побачили аж такої категоричності, тому що Кристинополь, це друга версія, яку пропонували перейменувати, вона дуже близько йшла за Червоноградом, і достатньо багато людей за неї, майже 30% з неї проголосувало. Але якщо взяти взагалом оцінку, то мало людей взяли участь в голосуванні, це майже 3 тисячі мешканців, це навіть менше 5% дорослого населення міста, що, власне, дивно, звичайно, тому що багато людей обурювалося, як ми бачили, на консультаціях громадськості, чи так званих громадських слуханнях, дуже агресивно реагували на намір перейменуватись. Я ще раз хочу наголосити, що ми не обговорюємо і не рекомендуємо перейменовувати місто на Кристинополь. Ми тільки дали висновок, що назва Червоноград містить символіку російської імперської політики. Там говорили, було такі висловлення, що червоне – це щось є погане. Мої діти виросли вже при Україні. І в них слово «червоне», тільки вони, коли це бачать, вони думають, що це є прапор червоно-чорний, або червона кров, або Червоноград. Червоний колір – це колір України. Червона калина, червоні маки, червоне намисто та червоні чобітки в народних строях. Ми приймаємо. Вгадайте, що в моїх руках? Це є шматочок, червоний шматочок випаданої чорної породи. Це є символ Червонограда. Чорне і червоне. Це є вугілля, покрите кров'ю наших батьків, які піднімали це місто. Згідно Конституції, по якій ми живемо, ми не повинні виконувати злочинних наказів. І ви зараз херньою тут займаєтеся, блін, зміна назви міста. То на часі є. Своїм червоним кольором, оцей град, оцей град. Хай він буде тим от градом, який до вас долетить. Щоб ви зрозуміли, що Червоноград перейменовувати нема чого. Якщо будуть перейменовувати, то я за те, щоб міську раду знести. Але, як бачимо, більшість мешканців Червонограду, напевно, в принципі, байдуже. І, але що? Знаєш, що ще? Так само це голосування показало, що люди, в принципі, для них окей те, що це відбувається зараз, і ніби відбувається взагалі. Тому що проти перейменування проголосувала, там, умовно кажучи, 2% з тих, що проголосували. І так само те, що не на часі, теж 2%. Хоча очікувала, що, можливо, якраз ці показники будуть вищими, бо люди будуть вважати, що просто не на часі це робити. Ні, ну взагалі це голосування виглядає абсурдним, тому що тут є графа проти перейменування і є графа перейменувати в Червоноград. Ну я не розумію, яка різниця. Це якийсь, вибачте, бред. Сивої кобили, і Верховна Рада швидше все так на це відреагує, і без рішення громади сама прийме це рішення, тому що останнє слово за Верховною Радою, така процедура, до 27 січня остаточні мають бути від міської ради пропозиції, тобто зараз яка процедура, ці пропозиції голосування від громади має обговорити міська рада, затвердити, подати їх в Верховну Раду, далі там розглянуться питання на комітет, і в кінці січня, лютому вже мають там проголосувати за нову назву. І дуже ймовірно, вона таки буде Кристинополь, тому що, власне, саме Кристинополем і рекомендували Інститут національної пам'яті перейменовувати, тому що назва історична, з 17 століття місто так називалося, але радянська влада в 1952 році, якщо не помиляюсь,
власне, перейменувала на Червоний Град, тобто Червоноград. І, власне, в цій назві, згідно з закону, по якому його і хочуть перейменувати, він називається «Про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізації топонімії», саме в цих словах «Червоний Град» бачить Інститут національної пам'яті символи російської імперської політики. Ну, вітаємо червоноградців з тим, що, швидше за все, вони будуть Кристинополь, але час покаже.